тунелю ми зустрінемося з Богом. Але можливо, що там немає нікого. Донизу падає завжди не той, хто важчий, а до гори летить не той, хто зіграв у ящик. Це історія про те, як переплутав хід. Злодій свої думки оберігав, як слід казав привіт. Купаючись у темряві, насправді ж гав на них. Усяй віліг тарі, вони праві, демонструючи свої знання. Хоча в голові лише телебачення, маячня, що змінилося у кінці дня. Нічого, тоді друзі, до побачення. Обери шлях, що приведе до ладу. Якщо побачив брук, прибери для прикладу. Шукав правду, а отримав крик в саду. Надихнув людей і зник із погляду. Тепер йому немає справи до халеп. Він помер, пробач, бо зазирнув у склеп. Насамперед, обирайте олівець. З першого разу записує лише знавець. Продавець того, що змінює кольори. Пронизує тебе наскрізь, але інколи мало води. Хтось отрути їм налив, я з голови. Вчасно ці плани видали, падав з гори. А аби здивувати світ, історія про те, переплутав хід. Казав привіт, купаючись у натовпі. Насправді чхав на них, як кажуть, це ляві. Як кажуть, це ляві. Це ляві. Ящик.